В 7 годин ранку, 24 лютого, мій син встав в дверях, блідий, як стіна. А я ще, ну, розбудив мене і каже: «Мама, війна, Харків бомблять». Художниця Надія Борецька розповідає про звістку про початок війни Росії проти України. Її син з першого дня пішов у військо. Каже, під час повітряних тривог залишається наодинці, загортається у ковдру і біжить до ванної кімнати, бо укриття поблизу немає. Перелік був неймовірний. Тут війна, тут бомблять. Я не спала, по-перше, десь троє суток, напевно. Ні їсти не могла, ні спати не могла. Почала писати до мене Беті. Беті – це американська подруга української художниці. Надія розповідає, перший лист від неї на телефон прийшов саме під час першої повітряної тривоги, яку оголосили у Хмельницькому. Вона живе в Модесто, да, Каліфорнія. Ти можеш виїхати, кидай, їдь. Як це я? Це мій дім, чого я маю тікати? І я цілу ніч писала її листи. Я її, вона мені, я її, вона мені. Цілу ніч. І хочу дуже подякувати, тому що вона мене трошки відволікла. І вони мене листи ці просто врятували. В листах я писала про все. І про сина, і про себе, і як виють сирени, і як страшно, як я сижу у ванні, і нікого немає. Згодом листи хмельничанки надрукувала американська газета «Бджола Модесто». Жінка каже, її почули тисячі людей за океаном. Художниця має друзів по мистецькому цеху і у Німеччині. Вони організували великодній аукціон на підтримку української армії. Борюся активно. Ми зібрали дві коробки допомоги добровільно. Наші викладачі, художники принесли сувеніри, картини ручної роботи, причому дуже гарні. І ми дві коробки відправили в Німеччину. А в Німеччині буде проходити великодній аукціон. Надія Борецька разом з іншими викладачами Хмельницької художньої школи проводить онлайн-уроки для дітей та волонтерить у Центрі допомоги вимушеним переселенцям. Люди, біженці, які втратили своє житло, які втратили, в принципі, своє життя, приходять до нас і можуть отримати там одяг, посуд і психологічну якусь допомогу. Вчителі чергують, ми займаємося такою волонтерською діяльністю. Люди, знаєте, вони трошки розгублені, вони такі, їх так хочеться пожаліти, їх так хочеться обняти. Розповіді очевидців про трагічні події на війні, каже художниця, слухати без сліз неможливо. Вони мають неабиякий вплив на її творчість. Від початку війни вже народилося 4 картини. Одна із них – «Українська Мадонна». Це Мадонна наша, українська, яку окружили танки, загроза, вона притиснула настільки своє дитя, його майже нема, вона закрила його собою. Материнський крик такий, що страх, жах і сльози. Я хочу цей час відчути, тому що я хочу його намалювати в своїх роботах. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.